Промислове серце країни, місто-мільйонник, яке з 14-го року стало форпостом. У Дніпрі щоденно приймають найважчих поранених військових і першими зустрічають вимушених переселенців із найгарячіших точок. Все це про Дніпро, місто, яке знаходиться за 200 кілометрів від лінії фронту. Від початку повномасштабного російського вторгнення не зупинилося ні на мить. Тут під регулярними російськими ракетними обстрілами кожен тримає свій фронт. Промисловий, медичний, кулінарний, культурний. Як нині живе прифронтовий Дніпро і чим наближає нашу перемогу? Продовжить Христина Венгеляускайте. Місто-мільйонник, красивий, сучасний Дніпро, а ще потужний промисловий центр та металургійне серце країни. Вже понад 200 днів російського повномасштабного вторгнення Дніпро рятує і допомагає всім, кого травмувала війна. Тут активно працюють медичні та волонтерські фронти. Через близькість до лінії вогню сюди везуть найважчих поранених, і лікарі повертають їх до життя. Ось в цьому медичному відділенні пацієнтів нині вдвічі більше. Ми маємо найкоротше плече для транспортування хворого, а це дуже-дуже важливо, бо довге транспортування погіршує стан хворого. Сьогодні мінна вибухова травма – це і опік, і рана, і переломи кісток скелету, і ураження органів зору, слуху і так далі. У свої 26 років Сергій пережив пряме вороже потрапляння в танк. Позаду численні операції, попереду 100% одужання, кажуть медики. Пересадка, чистка. 8 операцій, 5 переливань. Скоро переводять в воєнний госпіталь. Пальці виравнювач, плечо на місце вставляти. Нормально. Маріуполь, Сєвєродонецьк, Херсонщина. За понад півроку повномасштабної війни Дніпро прийняв майже 140 тисяч вимушених переселенців. Це найбільший показник в Україні. В місті облаштовані десятки шелтерів. Костянтин з Вугледара живе в одному з них. Після чергового російського обстрілу чоловік отримав осколкове поранення. Медикам вдалося врятувати руку. Город був живий, город, живий. Густонаселений у нас город. У нас город небольшой, но тим не менше у нас город шахтеров, ну, то есть промышленный город. У нас в каждой семье шахтеры. У нас было две шахты. Коли я виїжджав, ті шахти вже були уничтожені. Ілля разом із другом об'єднали навколо себе 12 шелтерів, а починали волонтери з адресної допомоги. Нині оформлюють документи на довгострокову оренду кількох великих приміщень, тож переселенці зможуть жити там скільки потрібно. В об'єднанні ми можемо зробити більше полезного для людей і, відповідно, більше людей розмістити на длительний срок. И фонды благотворительные международные, которые поддерживают, видя нашу систему, сплоченность, они, в общем-то, оказывают нам поддержку. У Дніпрі десятки дніпровських ресторанів об'єдналися і безкоштовно годують переселенців та військових обідами. Приміром, лише в цьому ресторані щоденно на потреби ЗСУ та ТРО готують 200 порцій, а це 6 тисяч обідів на місяць. Здавалося б, там макарони, м'ясо, але ми не просто там взяли, стушкували м'ясо, ми його перекрутили, там трошки рису додали, потім додали там спеції, трошки душі, трошки серця і виходить дуже-дуже смачні страви. За останні півтора місяці ворожі обстріли Дніпра стали регулярними. Російські ракети понівечили сотні будівель та житлових будинків, що можуть поступово відновлюють. Зараз у мерії планують витрати на наступний рік з урахуванням воєнних реалій. І зараз місцевому самоврядуванню дуже-дуже буде складно, якщо в проєкті бюджету на наступний рік, а ми знаємо, що Мінфін зараз хоче викреслити ПДФО на військових з місцевих бюджетів. Для нас це буде дуже-дуже складно. Для Дніпра це будуть втрати, які виміряються сотнями мільйонів гривень. Життя у прифронтовому Дніпрі не зупиняється ані на мить. Місто вдруге переформатувалося та стало на військові рейки. 24 лютого змінило дніпрян. Згуртувалися і посильнішали. Люди об'єдналися та разом наближають нашу перемогу. Ми реально стали нацією українців. Та саме головне, от просто сила. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факт ICTV. Єдині новини.